Привіт усім, шановні друзі. Хелен Мерлен Юнайтед і енергія зустрічаються між собою. От сьогодні давайте перейдемо до складів. Хелен Мерлен Юнайтед. Такі футболісти сьогодні представлятимуть цю команду. 10-й виборний Едуард, 20-й Дорожан Владислав, 22-й Малюк Ігор, Низовець Вадим голкіпер, 8-й Унанов Денис, 27-й Унанов Максим, 9-й Ященко Євген. Енергія. 15-й Балєєв Сергій, 3-й Бухарєв Сергій, 10-й Жихарєв Анатолій, 12-й Клочко Андрій, 2-й Роне Павло, 8-й Самченко Ігор, 22-га Терех Анастасія. Такі от склади. Ну що ж, друзі, лунає стартовий свисток у нас. Хелен Марлен розпочинають цей поєдинок. Вони з м'ячем. Терех відразу ж відбиває цей удар. Перехоплення. Перехоплення від Хелен Марлен. Але тут якось відпустив від себе м'яч у Наново, але все ж таки удар. Удар є. Може вийти контратака? Ні, не буде контратаки. У Хелен Марлен енергія. М'яч забирає під контроль. Пробити можна. Удар від Жихарєва, кутовий. Пас під удар, як же ж тут загубили зараз Анатолія. Гравці Хелен Марлен Юнайтед, на щастя для них, не забив. Анатолій, ворота порожні. Чому ж не пробити раніше? Просто незрозуміло. Хороша нагода була. Пас у вільну зону, але засильно. Засильно для Малюка. Вище вилітить м'яч. Кутовий удар. Після приходу Роне. Ні, не буде кутового, все ж таки бачимо, що удар від воріт. Пас в дотик не проходить. Жихарєв. Жихарєв пасує назад. Високо. Високо віддавав цю передачу на Бухарєва. Руне Павло. Ну і підказують партнери гравцям Хелен Марлен, що треба поконтролювати м'яч, але якось дуже легко дають пройти власну оборону гравці енергії і удар. Щоправда, повз ворота, але тим не менш. Бухарєв, класне закидання в напрямку Анатолія Жихарєва, але удар зовсім-зовсім не виходить у 10-го номера енергії. Пас в центр, як же ж легко все це виглядає, вище воліт, знову летить м'яч. Жихарєв. Жихарєв грає на Бухарєва. Бухарєв. Сергій грає праворуч. Тут Анатолій. Жихарєв прокинув пов суперника, але невдало. Бачимо, м'яч втрачено. І контратака у Хелен Марлен не вийшла. Контратака цього разу від енергії. Гол! Гол! Жихарєв відпасовує, ну а забиває у нас Руне. На 4-й хвилині. Поїхали.
Ну, так от зразкова контратака, бачимо, що були нагоди у Хелен Мерлен теж забивати, навіть їх було більше, ніж у енергії, але енергія грамотно реалізувала свій момент. Пас ліворуч. Від Клочко Андрія набирав він швидкість. Клочко грає назад. Ну і взяла енергія, м'яч під власний контроль. Після цього забитого м'яча комфортніше тепер їм грати. Жихарєв помиляється при передачі. Пас в центр. Малюк заблокували його удар. З лівої. Передача назад. Малюк, його ліва нога, мають про неї пам'ятати гравці енергії. Жихарєв зліва набирає швидкість, в центр змістився, можна й бити. Був готовий до цього удар. Виборний заблокував його. Жихарєв. Його простріл. Перехоплюють. Ну, вийде контратака? Ні, не вийде. Клочко тут підчищає, впевнено, дуже. Клочко. Андрій грає на Самченка. Знову Клочко. Ну і Жихарєв. Жихарєв отримує передачу. Пробиває, але тут же накривають його удар. Клочко. Терех. Самченко. Ну і якось пасивно пресингують суперника Хелен Мерлен. Насправді намагаються, очевидь, економити сили. І дуже легко зараз Жихарєв проходить суперників. Простріл. Який же ж момент, м'яч не залітає у ворота, там голкіпер щось незрозуміле зараз витворив. Ну, на щастя для Хелен Мерлен, голу немає. Пас ліворуч. Жихарєв, можна праворуч віддати, сам б'є Анатолій. Непоганий момент. Ну і кутовий. Незрозуміла передача, вочевидь, Жихарєв мав бути адресатом цього пасу. Малюк набирає швидкість, контратака, ліва нога і гол. Впевнений гол Малюка. На 8-й хвилині забиває Малюк. Бухарєв. Грає ліворуч, але попереду немає тут підтримки, тому от Клочко отримує передачу. Андрій намагався обіграти суперником, але заблокували, заблокували цей момент гравці Хелен Мерлен. Малюк. Малюк залишає на Унанова. Виборний. Його закидання. Тут Тєріх, впевнено, м'яч забирає. Бухарєв. Ну і відносно спокійний у нас матч. Середина першого тайму. 1-1. Рівний рахунок і рівна гра. Ух!
Пенальті. Пенальті. Фолив. Голкіпер Хелен Марлен. 2-0 за фолами. Ну і справді це фол. Там так не впевнено зараз називається. Зіграв, привіз пенальті, власне, ворота. Ну і Жихарєв впевнено реалізовує цей момент. Анатолій. Непоганий момент, я навіть не встиг помітити, хто й забив. Малюк відпасував. Ну, а Ященко забив. У нас 2-2. Рахунок уже. Малюк. Малюк в центр грає. Ященко. Вчасно Терех виходить. Розіграш кутового, але як же ж Малюка відпустили. Ось так і кутовий. Ось так і гра в захисті від енергії. Цього разу Малюк забиває, Ященко віддає. Асист. Порожні ворота, але Клочко рятує. Рятує Клочко, тому що Терех вийшла з воріт. Ну і Андрію довелося підстраховувати. Жихарєв. На Бухарєва відіграв. Сергій грає на Балєєва. Удар лівою, Терех відбиває ногами, м'яч потрапляє до гравців енергії, Балєєв. Пас назад. Бухарєв зберігає м'яч, хороша передача, але не очікував все ж таки, мабуть, гравець, що суперник пропустить цей пас. Жихарєв. Накриває Жихарєва Малюк, але Жихарєв відривається від суперника. Хороший дриблінг, але тут уже важко. Бухарєв. Ну і передача, непогана передача. Тут Роне Павло м'яч не обробив. Малюк відіграв праворуч. Передача не проходить. Балєєв її перехоплює, Руне. Жихарєв грав стіночку, непогано. Простріл і забирає низовець м'яч. Спокійно. Фол Бухарєва. Зайди, зайди, зайди!
не проходить цей пас. Закидання Бухарєв. Продовжується наша гра. У нас ще 5 хвилин залишається до завершення першого тайму. 4-2. Хелен Марлен попереду. Перехоплення. Малюк. Малюк набирає швидкість, але не вдалося Балієву йому переграти от лише зараз. Ну і Тєріх м'яч забирає. Жихарєв. Незручний пас, але Анатолій м'яч обробив. Не можна пробити? Ні, пас ліворуч. Бухарєв, простріл! Анатолій Жихарєв, чому ж так довго? Чому так довго возиться з м'ячем 10-й номер енергії? І втрачено момент, контратака Хелен Марлен. Малюк з лівої пробиває, Тєріх відбиває цей удар. Самченко. Жихарєв забиває. Самченко віддає. Малюк розігрує з виборним. 4-3. Хелен Марлен може втратити таку перевагу до завершення першого тайму. Малюк в центр. Виборний. Простріл не проходить. Тєріх. М'яч вибито точно в ноги Жихарєву. Під удар Анатолій. Анатолій під удар собі підробляв м'яч. Цей удар, як наслідок, заблокував суперник. Бухарєв занадто високо б'є. Малюк відіграв в центр. Бухарєв, хороша передача, Клочко! Клочко б'є дуже високо. Пас в центр. Бухарєв, його перехоплення. Жихарєв, знову Жихарєв з м'ячем. Ну і відкладений фол для Хелен Марлен. П'ять один за фолами. 4-2. 4-2. 4-2. 4-2. 4-2. 4-2.
Хороший раш, видишь? Маша, блин! Ухой! 4-2 за Фулами. І удар Тєріх робить сейв. Жихарєв набирає швидкість. Удар, сейв голкіпера. От такий автогол. Автогол від голкіпера на 18-й хвилині. Падіння, все чисто. Все чисто зіграно. Гра в стінку, не проходить засильний пас від Анатолія. Атака лівим флангом, можна прострілювати. І кутовий буде непоганий прохід зараз від Ященка. Закидання. Унанов. Простріл. Тєріх м'яч відбиває. Простріл. І порожні ворота. Малюк забиває. Малюк забиває, ну а Унанов віддає пас. Продовжується гра. Можна забивати! Гол! 6-4. Друзі, стартує у нас другий тайм матчу між Хелен Марлен Юнайтед та Енергією. Ну і 6-4. У нас там така вогняне закінчення першого тайму було. Декілька голів таких цікавих прилетіло. Ну і Хелен Марлен виграє з рахунком 6-4. Клочко на Балєєва. Той м'яч втратив. Контратака. Складна передача була, і м'яч покидає межі поля. Клочко. Балєєв. Красиво зіграв, але не був готовий до такого повороту подій. Клочко і не перешвидшився. Жихарєв зміщується в центр. Хороша гра, але засильний ось цей був пас. Жихарєв блокує його удар. Що контратаки не вийде. Малюк. Здалеку б'є лівою, повз ворота м'яч летить.
Жихарів ліворуч, Балеєв. Блокують удар Сергія. Жихарєв. Пас на протилежний фланг. Знову Жихарєв, він в центрі, але не пускає його суперник, доводиться отак от грати знову через правий фланг. Атака, яка помилка, і контратака вийде, але як же ж так розслаблено. Ященко набрав швидкість. Виходить м'яч за межі поля. Малюк. Удар здалеку. І що там? Буде кутовий? Буде кутовий. Ні, все ж таки відволіт. Відволіт буде вводити м'яч Терех. Балеєв. Унанов м'яч не зберіг в межах поля. Жихарєв. Відкривається Анатолій, виконує передачу на Клочко. Той теж намагався знайти Анатолія, вільну зону відпасовував йому, але бачимо, суперник перехопив цю передачу. Малюк. Унанов. Ух, як Малюк пробив, блокував дуже вчасно Клочко цей удар, тому і з ворота летить м'яч. Жихарєв здалеку б'є. Ну і стійка. Контратака Хелен Марлен. Пас на протилежний фланг. І Малюк. Малюк б'є вище. Вище воріт. Так само Хелен Марлен починали перший тайм. Багато ударів повз ворота було. А потім вони все ж таки пристосувалися. І почали бити в ствір воріт. Бухарєв не зрозумів Самченко цей задум. Ну і м'яч в межах поля, ні. Аут, буде аут. Малюк розіграв цей аут. Падіння, контратака вийде. Жихарєв, забивати треба. І спокійно Анатолій забиває з передачі Самченка. Шість п'ять. Рахунок. Виборний. На Малюка. Той багатьох обіграв, але ось ця остання передача, вона взагалі не проходить. Унанов Денис. Максим там падав. Але все чисто. Жихарєв грає ліворуч. Погано обробив м'яч Роне. Виборний. Хороша передача. Вчасно дуже Терех виходить. Рука.
Ну і Малюк, це точка для нього. Малюк розігрує, але як же ж не забиває Максим Унанов. Малюк цього разу буде бити, але по зворота пролітає м'яч. Клочко. Жихарєв. В центрі Анатолій і пасує ліворуч. Клочко. Роне, Клочко, але як же ж невдало для себе Андрій м'яч обробив. Унанов Денис грає назад і виборний. Класна ж передача, але бачимо, виходить м'яч за межі поля. Бухарєв. Відіграв на Жихарєва. Анатолій класно знаходить третього номера, але що це було? Вище воріт б'є. Сергій Бухарєв. Падіння і фол. Два фоли вже у енергії. І Хелен Марлен готується виконати штрафний. Розіграш Малюк забиває з передачі Ященка. Сім п'ять рахунок. Розігрують Хелен Марлен. Ну і аут на користь енергії. Жихарєв. Ух, ледь не перехопили цю передачу, Руне. Павло віддає на Жихарєва, Анатолій далі продовжує. Андрій Клочко. Під удар, можна бити. Занадто довго готував удар 10-й номер енергії. Але атака продовжується. Терех. Все ж таки м'яч не віддали супернику. Клочко на Жихарєва. Сергій Бухарєв відкривається, але Малюк перехоплює. Але колективними зусиллями гравці енергії м'яч у суперника відбирають. Продовжується атака Жихарєв. Вчасно його Денис Унанов накриває. Жихарєв. Не проходить передача, ворота порожні, але не забиває в них Ященко. Роне грає на Бухарєва. Помилка від Сергія. Унанов Денис цього й хотів. Удар, але повз ворота. Самченко. Бухарєв. Ну і тут Унанов Денис м'яч вибиває. Продовжується гра. Самченко зміщувався в центр, ну і блокували його гравці Хелен Марлен. 1-2 за фолами. Гол!
Ми забивали свій кастет. А що, дві води? Бухарі, бухарі, третій номер. Восьмой пас. Ребята, свистка не было. Было два свистка, что выходим на поле. Не было свистка еще на продолжение игры. Продовжується гра. Денис Унанов. Малюк. Ященко грає назад. Малюк. Малюк набирає швидкість, може пробити навіть звідси. Ігор, але вирішує не ризикувати. От звідси пробиває, в каркас воріт влучає м'яч. Ще один удар, заблоковано. Фул. Три один за фулами. Удар здалеку і сейв. Тєріх робить доволі таки непоганий момент. Удар вище виліт від Ященка. Тєріх і вкидання. Тут Жихарєв. Перший на підбирання Анатолій. Можна зіграти ліворуч. Клочко. Знову Жихарєв і Унанов. Унанов м'яч наздоганяє. Денис набирає швидкість. Ну і Анастасія впевнено ловить м'яч. Жихарєв. Самченко. Самченко залишав на Бухарєва. Сергій не зрозумів цього. Ну, Малюк. Набирає швидкість Малюк. Удар здалеку. Знову каркас воліт. І кутовий удар. Передача назад. Удар здалеку. Бухарєв. Жихарєв Анатолій. Зліва можна віддавати. Анатолій грає праворуч. Простріл. Хороший розіграш від енергії. Бухарєв. Самченко. Жихарєв відпасовує на Клочко. Бухарєв, простріл, простріл. Туди не було нікого з партнерів. Ну і Малюк. А це фол. Чотири один за фолами. Заблокований удар.
Ну еще, кутовый. Ященко, хороший момент и чудовая реакция от Терех. Мяч выбито. Бухарев. На Жихарева. Клочко. Перехопляє Малюк цю передачу. Удар правий. Правий не такий хороший удар у Ігоря, як з лівої ноги. Тому летить м'яч повз ворота. Жихарів на Бухарєва. Простріл, гол! Забиває Бухаря. От такий удар. Сім-сім, друзі. Три хвилини до завершення поєдинку. От такий інтрига у нас. Цікаве дуже завершення. Хто ж зможе забити цей останній гол? 7-7. Назабивали сьогодні вдосталь команди. І слід відзначити, що Жихарєв з енергії. Ну і Малюк з Хелен Марлен найбільше сьогодні забивають. Ну і віддаючи й передачі. Арне. Незрозумілий пас. Унанов, Денис. Ну і аут. Тайм-аут для енергії. Продовжується гра. Жихарєв вище воріт летить м'яч після його удару. Жихарєв. Балеєв. Ну і ще обрізка. Але м'яч Хелен Марлен зберігає. Малюк. Унанов, Денис. Знову Малюк. Простріл. Малюк, і м'яч доходить аж до голкіпера. Все чисто. Жихарєв. Балеєв. Жихарєв грає назад. Балеєв. Самченко. Клочко.
Андрій Кличко в центр змістився, але вчасно його накриває суперник. Балєєв грає назад. Терех. Терех пробиває прямісінько в руки голкіперу. Останні секунди. Фол. Від Хелен Марлен. Ну і все, друзі, матч завершено 7-7. Дуже бойова нічия між командами Хелен Марлен та Енергією. Сергію, от сьогодні така бойова доволі нічия. Команди багато забивали, багато пропускали. Як ви взагалі задоволені діями своєї команди? Я не дуже задоволений грою в захисті. Що стосується нападу, то було непогано, скажімо так. 7 м'ячів – це багато пропустити. А що з захистом, на вашу думку? З захистом позиційно не дуже грамотно грали. Боротьбу теж іноді програвали. Ну, треба трохи більш сконцентрованіше грати. Чи згодні з тим, що сьогодні от обидві команди мали схожий стиль і це відбилося на рахунку? Вітаємо вас. Ну, трохи є, трохи є. Не хватило. Наші фанати. Як третій тайм і... Ну, я вважаю, що щось було, да, схоже. Але я не скажу, що стиль повністю однаковий у команд. Просто в нас не виходило грати так, як ми хотіли. Тому, може, і вийшло щось схоже по стилю. Спасибі вам за гру. Дякую. Бажаю успіхів. Здравствуйте, ви сьогодні не грали, спостерігали за діями команди з лавки. Як взагалі сподобалась гра? Супер забивні моменти були і нічия бойова. Ну, я думаю, гра всім сподобалась через кількість голів і моментів, але щодо своєї команди, звісно, не сподобалось стільки пропускати. Ми стільки ще не пропускали, я не пам'ятаю, навіть за всі там 3-4 сезони. Ну, якась недооцінка суперника, нам завжди важко настроїтись на команди, які йдуть нижче нас. Тому, в принципі, десь очікувано, але хотілося більш прийнятний результат для нас. Такий рахунок, на вашу думку, він викликаний тим, що десь не добігали, десь не догравали, десь пропускали суперника? Ну, я думаю, тут хлопці навіть всі самі все розуміють, всі просто пішки грали в футбол і немає настрою, а завжди важко якось мотивуватись на команди, які йдуть в кінці таблиці. Я зрозумів. Спасибі вам за гру, успіхів. Дякую.